На особистому прикладі очільник області закликає містян вакцинуватися. Олександр Бондаренко, голова Дніпропетровської облдержадміністрації, публічно зробив щеплення проти дифтерії і правця, а також підписав декларацію із сімейним лікарем у Дніпровському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Наразі в Україні зафіксовані випадки захворювання на дифтерію. Тільки за 10 місяців поточного року таких 20. У нашій області їх не було, проте у сусідів, харків'ян, один випадок уже трапився. Відсоток вакцинованих на Дніпропетровщині залишається невисоким – 52 діти, 60 дорослі. Я всіх персонально запрошую, прийдіть все швидко, не больно, не боляче, ефективно зробіть, і все буде добре з вашим здоров'ям на майбутні 5 чи 10 років. Для дітей це 5, для дорослих 10. Процедура є тільки безкоштовною. На сьогодні кожна амбулаторія, центри лікувальної допомоги, вони мають все достатню кількість вакцини, тому проблема тільки в тому, що люди не йдуть. Починає уражувати верхні дихальні шляхи, може як ускладнення уражувати легені, серце, головний мозок. Дорослому населенню потрібно для того, щоб підтримувати свій імунітет якісно, раз на 10 років щепитись від дифтерії та правця.